Мир вам у Христі, Господі нашим. Біблійний текст до цієї проповіді знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 22, вірші з 34 по 40. Уважаємо. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Це Слово Боже. Дорогі у Христі, брати і сестри, навчаючи про приймання Святої Вечері, апостол Павло у першому посланні до коринтян каже, що її слід приймати гідно, випробовуючи себе. Про це можна прочитати у першому посланні до коринтян, розділ 11, вірші з 26 по 30. Гідне приймання святого причастя передбачає належне розуміння основ християнської віри, з-поміж яких є також і 10 Божих заповідей. Що вимагається від причасника? Щоб він знав і розумів 10 заповідей, умів їх пояснити, назвати книги Святого Писання, в яких вони містяться. Деякі люди помилково вважають, що Ісус Христос у сьогоднішньому євангельському тексті начебто говорить про ще 2 додаткові заповіді до відомих нам 10. Але це не так. Заповідей Божих як було, так і є 10. Натомість тут Ісус Христос підсумовує 10 Божих заповідей і каже про те, як саме вони стосуються Бога і нашого ближнього. Саме так про це навчається у малому катехізисі доктора Мартина Лютера. 10 Божих заповідей можна умовно поділити на 2 групи. Заповіді з 1 по 3 кажуть нам про наші відносини з Богом, а з 4 по 10 – про наші відносини з ближнім. Тож у нинішньому тексті з Святого Євангелія від Матвія Ісус Христос робить те ж саме. Він дає нам подібний розподіл заповідей, але навіть більше. Він також дає стислий підсумок 2 головних доктрин – Святого Писання і християнської віри, закону і Євангелію. Отже, ми маємо закон і Євангелію. Мусимо належно їх розуміти, розрізняти і застосовувати. Закон нас вчить, чого Бог вимагає від нас – і як ми повинні жити відповідно до Божих заповідей. Євангеліє нас вчить, що і в кого ми повинні вірити. Закон нам каже про наші обов'язки перед Богом і Боже покарання за гріх. Євангеліє каже нам про милостиві Божі обітниці, дані нам Богом за благодаттю через віру в Ісуса Христа, Його Сина. Закон обіцяє нам благословенне життя тут на землі, якщо ми будемо досконало виконувати його. Євангеліє обіцяє нам життя вічне, якщо ми віримо у Христа і покладаємося на Нього, нашого єдиного Господа і Спасителя. Бог дав нам свій закон через Мойсея у вигляді 10 заповідей. Божі заповіді знаходяться у Старому заповіті, у книгах «Вихід» розділ 20 і «Повторення закону» розділ 3. Євангеліє приніс нам Син Божий Ісус Христос. Вчення про закон і Євангеліє є дуже важливе. Віросповідна конфесійна лютеранська церква має це чудове вчення і високо шанує його. Утім, нерідко, коли мова заходить про закон і Євангеліє, виникають певні проблеми. Люди дуже часто змішують закон і Євангеліє або плутають одне з іншим.
Найпоширенішою помилкою є навчання про те, що за допомогою дотримання закону начебто можна досягнути вічного життя. Так думають дуже багато людей на землі. Більшість релігій світу зосереджується на дотриманні людиною тих чи інших моральних релігійних приписів. Чимало конфесій вимагають суворого дотримання численних вимог і правил, які, на їхню думку, мають бути притаманні віруючим. Вони кажуть: виконуй досконало всі заповіді, будеш спасенний і потрапиш до Царства Божого. Інші до цього додають: дотримуйся посту, молися до святих, шануй святі реліквії, мощі, ходи на прощу, роби добрі діла, покладайся на них і потрапиш до Царства Божого. Подібним чином думали також фарисеї з нинішнього тексту, які випробовували Ісуса Христа. Однак виникають питання: чи є хоч одна людина в світі, яка досконало дотримує Божі заповіді? Чи спроможна людина взагалі це робити? Біблія каже, що такої людини немає. Апостол Яків навчає: хто весь закон виконує, а згрішить бодай в одному, той винним у невиконанні усього закону стає. Послання Якова, розділ 2, вірш 10. Якщо жодній людині виконувати досконало Божі заповіді не під силу, то який є для нас вихід з цієї ситуації? А вихід один – покластися на Христа, досконалого виконавця закону. Ось тут ми торкаємося питання про дві природи Сина Божого – людську і божественну. Для чого Ісусу Христу слід було бути правдивою людиною? Для того, щоб стати під прокляття закону замість нас, щоб виконати закон замість нас, щоб постраждати і померти замість нас. Слідуюче питання – для чого Сину Божому слід було бути правдивим Богом? І правильна відповідь на нього така: щоб досконале виконання ним закону було остаточним і достатнім для викуплення усього людства, щоб його життя і смерть могли стати достатнім викупом для спасіння людства від гріхів, диявола і смерті. Запам'ятайте, Слово Боже чітко і ясно навчає, що ніхто, окрім Сина Божого, не виконав закон досконало. Він зробив це за нас і замість нас, бо нам це не під силу. Як віруючі, ми повинні добре розуміти, як саме Божий закон застосовується щодо нас, бо ніхто Божих заповідей не скасовував. Про це Спаситель каже у сьогоднішньому тексті. Він говорить: люби Господа Бога усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією думкою своєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Одна з тих важливих речей, які робить закон Божий, є така. Він вказує нам на наш гріх. Написано: жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. Послання до Римлян, розділ 3, вірш 20. Відтак, ми не стаємо грішниками через те, що чинимо гріхи, але ми чинимо гріхи через те, що ми є грішниками за своєю природою від народження і робимо те, що є природним для грішної природи. У Псалмі 53, вірш 3, читаємо: «Усі повідступали, разом стали огидними, нема доброчинця, нема ні одного». Батькам добре відомо, що для того, щоб навчити дітей доброго, треба докласти багато зусиль, часу, терпіння і любові. Погане діти будуть робити самі, без навчання. Така грішна природа. Є ще кілька важливих питань, відповіді на які криються у гріховній людській природі, і вони важливі для нас. Чому люди поклоняються іншим богам,
а не єдиному правдивому Богові, про якого каже Біблія. Тому що за природою своєю вони є ідолопоклонниками. Чому люди вживають Боже ім'я неналежно? Тому що за своєю природою вони є богозневажниками. Чому люди не ходять до церкви, не слухають Слово Боже? Тому що вони нехтують ним і легковажать за своєю грішною природою. Чому люди не шанують батьків і старших, пастирів, учителів? Тому що вони є за природою порушниками закону. Чому люди завдають шкоди своєму ближньому? Тому що за природою люди є мучителями. Чому не дотримують свій шлюб у чистоті? Тому що за природою люди є перелюбниками. Чому заздрять? Тому що за природою зазіхають на чуже. Чому переповідають про інших історії, які завдають шкоди доброму імені ближнього і його репутації? Тому що за своєю гріховною природою люди є неправдомовцями і наклепниками. Чому лицемірять? Тому що за своєю грішною природою хочуть приховувати свої справжні думки і мотиви своїх вчинків. Коли ми подивимося на приписи закону, на те, що він вимагає від нас, і поклавши руку на серце, заглянемо всередину свого серця і своєї грішної природи, то побачимо там недосконалість і темряву, які Біблія називає гріхом. Його можна помітити скрізь. У наших думках і вчинках, у словах і почуттях. Він всередині нас і довкола нас у світі. Людина, сповнена гріха, любить лише себе і ненавидить Бога. Вона не бажає робити те, що хоче і очікує Бог, і робить лише те, що подобається їй самій. Вона не здатна правдиво любити. Для того, щоб вона могла дійсно любити Бога і ближнього, вона повинна відчути відчай від того, якою вона є насправді, і щиро покаятись. Тільки після цього вона пізнає, ким є її Спаситель. А пізнання Сина Божого як свого Спасителя, а Бог дає за допомогою Святого Духа через засоби благодаті, Слово і таїнство. Яке щастя, що наш Небесний Отець приймає нас такими, якими ми є за своєю гріховною природою, пропащими і цілковито зіпсутими. Бо інакше ніхто не міг би спастись. Коли Отець дивиться на нас, то бачить у нас те, що є поганим в його очах. Але незважаючи на це, він любить нас. Чому? Тому що, як говорить Святе Писання, він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Перше послання Тимофія, розділ 2, вірш 4. Заради цієї любові Небесний Отець поклав наші провини на свого Сина, невинного і святого. І збагнути цю любов нам не під силу. Але саме заради неї Бог у Христі прощає нам наші гріхи. Він посилає нам свого Святого Духа, щоб той зруйнував нашу гріховну плоть, яка хоче триматися закону, і працював в наших серцях, думках і розумі, освячуючи нас. Таким чином, коли ми кажемо, що любимо Бога, то повинні розуміти таку Божу істину. Ми любимо Його, бо Він спершу нас полюбив, як каже святий Іван у першому посланні, розділ 4, вірш 19. І саме любов Божа до нас спонукає нас любити нашого ближнього. Дорогі у Христі, брати і сестри, кінцеве питання, на яке нам потрібно дати відповідь, просте. Хто такий Ісус Христос і хто є ми з вами? Святе Писання навчає, що якою би доброю не була людина, то те, що вона робить, ніколи не буде добрим в Божих очах до тих пір, поки вона не буде мати в серці спасенної віри в Ісуса Христа. Написано, догодити Богові без віри не можна. Послання до євреїв, розділ 11, вірш 6. Фарисеї і вчителі закону часів Ісуса Христа
ставили свої приписи вище Святого Писання і хизувалися ним. Вони лицемірно і підступно хотіли спіймати Ісуса на слові і звинуватити Його у богозневазі. Але їм це не вдалося. На відміну від них, християни добровільно ставлять себе під Божий закон і просять Небесного Отця про милосердя і прощення своїх провин, бо знають, що заслуговують лише на осуд і немилість Божу. Для дітей Божих все повинно зосереджуватися на особі і ділі Ісуса Христа, Сина Божого, який здобув для нас Божу ласку, виявивши закон досконалої любові. Заради свого Сина Небесний Отець чує наші благання і прощає нам наші провини. Він забирає від нас тягар закону і дарує нам у Христі спасіння, прощення і вічне життя. Ось чому у цьому світі ми понад усе хочемо знову і знову чути радісну спасенну звістку Ісуса Христа. І ми впевнені, що Небесний Отець завжди даватиме нам її. Спасенні благодаттю через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився, як каже Слово Боже, прославляйте ім'я Боже, Отця, Сина і Святого Духа. У відповідь на Божу любов і милосердя підтримуйте поширення Євангелія своїми пожертвами, часом і даними вам Богом талантами. Майте віру живу, а не мертву. Любіть Бога і ближнього нелицемірною любов'ю, як заповідає нам наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І мир Божий, який вищий від усякого розуму, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.